Я дуже радий, що ми отримали такі автомобілі, бо у нас в основному транспортний цех такий застарілий, а це отримали ми три таких нових автомобілі, які вони оснащені всім засобами малої механізації. І мотопомпа є, і зварваний агрегат, і відкачуючий, і воздуходувка. Ну, все. Дуже вони хороші нові машини. Виїжджаємо кожен день. Немає такого дня, щоб ми не виїжджали. Автомобілі застаріли, але ми стараємося працювати, щоб людей забезпечити водою, щоб були своєчасно устранити пориви. Всіх машин 80 машин. У нас великий автопарк. Ну, 70% застаріли. Такі автомобілі, що їм вже по 40 років навіть.